Хмельничанин Андрій Мацицький повністю незрячий. Розповідає, щодня він з тростиною йде до тролейбусної зупинки «Юність» та на тротуарі натикається на транспортні засоби, яким там не місце. Дуже великі проблеми, що от паркуються машини не в положених місцях, от так як тут тротуар для людей і машин багато паркується. Зараз, може, їх менше в день, зранку і вечором їх дуже багато. Додає, звертався з цим до міської влади. Поставили знак, але це не допомагає. Самокати – це дуже велика проблема, бо їх лишають, ну, де попало, посеред тротуарів. Навіть для зрячих людей це проблема, а для незрячого наткнутися і ноги б'єм, і бували люди і падали. Таких звернень, як від Андрія Мацицького, Українське товариство сліпих у Хмельницькому щодня фіксує до 20, розповідає телефоном голова правління Хмельницького учбово-виробничого підприємства товариства сліпих Алла Боруца. За її словами, в місті проживає 270 незрячих людей. Кожен раз мені кажуть, що там залишили самокат, вони зачепилися за той самокат. А то парковані машини не в положеному місці, і вони зачіпляються, натикаються на ці машини. Хмельницька міська рада рекомендувала власникам та орендарям електросамокатів після завершення руху повертати їх на паркувальні майданчики. А таких в місті є 72, розповів Суспільному телефоном директор комунального підприємства з організації роботи міського пасажирського транспорту Віталій Когут. Але технічно під час повномасштабної війни це неможливо зробити, тому що за слабкий інтернет, часті відключення світла, і неможливо так технічно настроїти, що орендар, хто користується електросамокатом, не може доїхати точно в ту точку, в паркувальне місце або в паркувальну зону і залишити там електросамокат. Ми до цього йдемо, і після війни це буде обов'язково встановлено. Всім операторам прокату не тільки рекомендуємо, а зобов'язуємо їх на протязі дня теж їздити по місту і дивитися з своїми самокатами. Водіїв, що ставлять свої автомобілі в недозволених місцях, притягує до відповідальності міська інспекція з паркування. З часу заснування у 2021 році по сьогодні інспектори виписали близько 36 тисяч штрафів за неправильне паркування на суму понад 13 мільйонів гривень, розповідає інспектор з паркування Олександр Йорданов. Приймаємо звернення. Якщо людина звертається, приймаємо заяву. Якщо можемо без заяви, можемо зразу в присутності вирішити це питання. Раз в тиждень, два рази в тиждень є звернення, що десь машини заважають виїзду або паркуються під знаком, заважає проїзд. За його словами, сума штрафу за неправильне паркування – від 340 до 680 гривень. Та порушників, каже, це не завжди зупиняє, бо чинним законодавством не передбачений ліміт сплачування штрафів. Інколи кожного дня попадаються такі автомобілі. Сьогодні ми його поштрафували на цьому місці, завтра він зупинився знову на цьому місці. Бувають такі випадки, коли один автомобіль оштрафований за день два рази. Діана Колесник, Оксана Євтухова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.